До тобилісків ціла рота, трижі над кручею стрижуть, високі цвинтарні ворота, покій солдатський стережуть, звання і прізвища, і дати, печалі бронзове лиця, лежать наморені солдати, і не проживши й пів життя. Хтось, може, винен перед ними, хтось, може, щось колись забув, то, може, ночами смішними у снах юнацьких не побув. Хтось, може, має якусь звістку, які несказані слова тут на одному обеліску. Для цього пошта польова. Господи,